кошенята, попліткуємо. Говоримо про Таню Корячку, Казка, де плітки, Мішина, кекс-тренер, Блонді Гьол 14 та Крінж Решетника. Мочуйте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Кошенята, попліткуємо. Кошенята, попліткуємо. Друзі, я перепрошую за мій голос. Справа в тому, що я захворів, але не можу залишити вас. Тому вже як є, мені дещо складно. Постараюся викластись на максимум, тож поки діють таблетки, розпочинаємо. Таблетки для горла я маю на увазі. Отже, Таня Корячка. Це блогерка з Дніпра, наскільки я розумію. Я про неї майже нічого не чув, в неї було декілька зашкварів під час повномасштабного вторгнення. І абсолютно випадково я знаходжу наступне відео. Скільки потрібно грошей для комфортного життя в Києві? Ого, дуже багато. Ребята, дуже багато. Я взагалі сама харківчанка, і у нас там дійсно в рази дешевле. Сюди приїжджаєш, карточки пусті. Поїхати куди-то, знаєте, покушати комфортно, ну це так, 1500-2000 гривень, їх нету. Це якщо мужчина. А якщо мужчина ізобільний, то можна і 5. А якщо віскі з колою п'єш, то можна і 10, розумієте? Ну, дуже дорого в Києві жити. Я думаю, що... комфортно. Середньо. Ну, что значит комфорт? Ну, массажи там, да, что по халам тебе махали. Я думаю, 1000-12-15 долларов. На месяц? Да. А сколько приблизно вы витрачаете на себе? Солнышко больше. Да? Больше. Я сегодня заехала к Катюше Сильченко, 92 тысячи гривен. Просто так шик. Розкажіть тим, хто вас не знає, наприклад, не пізнав, чим ви займаєтесь. Ой, я безробітний блогер, ребят. Якщо хочете підкинути мені роботу, пожалуйста, з удовольствием. Що ви можете побажати людям, які не знають, куди їм рухатися, що робити і з чого почати, аби бути успішним? Ми то, що о себе думаємо. От якщо ви думаєте, що ви успішні, ви їм станете. От чесне слово. Що пожелать, не боятися осуждення в першу чергу. Пойміть, людям не нравится успіх других. Вони будуть вас унижати, опускати, щоб ви не висовувались. Ваша задача не слушати їх. От у вас сіяє звезда внутрі, і пусть вона так і буде. Повірте, люди повірять в цю звезду. От як-то так. Чому? Я собі подумав, боже мій, яка харизматична, яскрава, екстраординарна, незвичайна жінка. Потім знайшов її в тіктоці і бачу це відео. Ребята, це вже не смішно. Реально, посмотрите, як моє лицо отекло. Йо-моє. Зараз позвонила вже доктору, що мені треба випити. Гляньте. Тупо отут все, от это, йо-моє. Тут все нормально, з цієї сторони прямо пухло. У меня все болит. У меня все болит так, что просто нереально. Я не знаю, мне же укол надо делать. А ще пізніше дізнаюсь, що вона була учасницею «Супермама». Та спокойно, могу и в белье нижнем ходить. Без белья. Редко хожу. Ребенок может вырасти... Каким? Не в том направлении, она может быть и лесбиян. Чем угодно. Для мене це настільки контрастний персонаж, в мене немає якогось одного сприйняття Корячки. Мені дуже складно сказати, вона мені подобається, не подобається, наскільки взагалі я її сприймаю. Тому я дуже хочу дізнатися вашої думки, що ви думаєте про Таню Корячку. І, можливо, у вас є якісь інсайди з її життя, щось цікавеньке, що ми могли б з вами вивчити. Тому, будь ласочка, що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. За вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для присвоєння цього ролику. Так, про Таню Корячку поговорили. Сорі, друзі, працюю не на повну потужність. А тепер хочу теж коротко, але по суті гурт «Казка». Пам'ятаєте солістку гурту Олександру Заріцьку? І я випадково побачив одну із рандомних статей на новини «Лайф». Там було написано: «Вдягнула та забула. Солістка гурту «Казка» зізналась про випадкову крадіжку в Америці». І я подивився на цю світлину, я Олександру не впізнав. Я взагалі не зрозумів, а хто переді мною знаходиться. Потім я так згадав, що Олександра приймала участь в «Танці зірками», де вона дуже сильно схудла. Також вона дуже сильно трансформувалася за ці роки. І я дуже радий, що вона в період повномасштабного вторгнення не зашкварилась. Вона просто мовчки робить свою роботу. Тому, Сашо, немає про тебе чуток, немає ніяких новин. Я знаю, що ти вийшла заміж. І на цьому все. Більше жодних подробиць. Нічого.
Або людина просто займається своєю професією, в неї справді в особистому житті нічого такого не відбувається, або настільки це темна лошадка і настільки вона вміє вдало грати в містера Ікс, якщо це можна так назвати. Тому, якщо у вас є якісь чутки, якісь новини із життя Олександри Заріцької, надсилайте мені. Давайте розберемо, бо мені особисто Саша дуже цікава. З точки зору формату пліток. Йдемо далі. Любов плюс віра покажуть шлях. Три крапки. Залишаю такий загадковий любовний допис в своєму інстаграмі Ксенія Мішина. Так от, Ксюшо, я прийшов на профіль твого обранця, ну, принаймні так можна транслювати, побачене, почути з її інстаграму, і мене просто хапанула крінжа. Давайте подивимось декілька вирізок з його розумних думок, тому що в мене склалося враження, що, мабуть, в житті кожної жінки з'являється рано чи пізно ісак від жаку, від жоку, нинішній бойфренд Кароліни Куєк, ака Ані Лорак, який теж є там, Secret Lotus, хто він там, йога, масажист, просвітлітель, оце все острівне, і людині настільки складно сформувати свою думку, настільки складно зосередитись на чомусь одному, донести це абсолютно зрозумілою мовою, і настільки це все примітивно звучить, от перше сприйняття, ти заходиш в профіль людини, яку ти ніколи не бачив, якої ти ніколи не чув раніше. І просто дивишся от по тим відео, які потрапляють до твоєї уваги. І це просто сюр. Давайте подивимось, кого саме Ксенія Мішина обрала, навіть після того, коли не змогла обрати когось одного нашого холостячка. Елерт пролетів як фанера над Парижем і потрапив до Америки. Потім були якісь незрозумілі персонажі. І в мене є ще теорія, якою я зараз з вами поділюсь, але спочатку, друзі, спочатку подивимось це відео. Це момент, в котором ти остаєшся самим собою. Тобі не стидно бути самим собою, тобі не страшно бути самим собою. Медитація такого самий розпространений. Його навіть використовують в деяких релігіозних вченнях. І в цілому це дійсно допомагає чоловіку познати себе, познати ясність себе. Зі свого досвіду, зі своєї роботи, з спілкування з людьми, з клієнтами. Я хотел сегодняшний видеоролик, перед тем, как записать его, я думал, как же его сделать таким простым, чтобы они это все очень просто и быстро поняли. Пропадает вера в себя, когда человек что-то делает, и у него это не получается. Особенно это женская история, когда ты смотришь на себя в зеркало. Я думаю, вы сами можете сделать висновки, скласти 2 плюс 2, и у вас теж є вже певне чітке сприйняття цього чоловіка. В будь-якому випадку я дуже хочу почути вашої думки, як ви це сприймаєте, як вам цей персонаж. Будь ласка, напишіть в коментарях, не забудьте підписуватись на мій телеграм-канал і теж все в описі та в закріплених. Але найголовніше, що я хотів би сказати і наголосити, це важливість донатів. І наші хлопці відправляються на завдання, немає колес. І треба дуже-дуже ваша допомога. Друзі, я вам хочу нагадати про важливість зборів. Ви знаєте, якою ціною і як складно дається нашим захисникам та захисницям боронити нашу Україну. Саме завдяки цим людям, саме завдяки їх сміливості, стійкості, у кожного українця є можливість просинатися в безпеці, наскільки це можливо. Я вас дуже хочу попросити долучитися до важливого збору. 78-ма бригада ДШВ потребує 8 пар колес. Колеса дуже швидко зношуються на автівках і немає на чому їздити. Хлопці закривають власним коштом те, що вони отримують із заробітної плати на ремонт автівок. Я вас дуже прошу, не залишайтеся байдужими, долучіться до цього збору. Кожна копійчина має значення. Усі посилання на збір Монобанка в описі під відео та в закріплених коментарях. Як тільки ми з вами назбираємо кошти, я обов'язково в нашому телеграм-каналі надам звітність та відео. Кожного дня впродовж тижня буду вам нагадувати на цей збір. Нехай донати стануть невід'ємною частиною ваших традицій. Робимо добру справу, очищаємо карму. Будь ласочка, задонатьте усе в описі та в закріплених. Не залишайтеся байдужими. Наголошую, наголошував і буду наголошувати. Про хлопака Ксенії Мішиної в мене є свої думки.
І, на мій погляд, це всього лише може бути маска. Тобто, насправді, вона з тим загадковим впливовим папіком, а цей персонаж просто відпрацьовує картинку для того, аби люди думали, що вони змішаної пари. Таке, до речі, досить часто практикують, особливо заможні люди, які не хочуть, щоб знали, хто їхні коханці та коханки. Тому, як ви думаєте, чи має місце бути така історія? Blondie Girl 14 абсолютно випадково знайшов цю дівчину, цю жіночку на просторах Тік-Току. І я був настільки захоплений нею, настільки я в захваті, що мені навіть немає чого додати. Тому пропоную подивитися серію її роликів, трішки посміятися. І в такий спосіб ми з вами відкриваємо нові обличчя. Я навіть не знаю, це жанр TikTok стендапу, чи це просто стьоп, ну, до якого жанру це віднести, але давайте переглянемо. Я представитель оппозиционной партии Российской Федерации. Вот мой паспорт с курицей. Значит, смотрите, мы точно так же хотим, как и все остальные люди, высказаться по поводу ситуации в Крокусе. Как видно, что вся эта история шита белыми нитками. Давайте мы будем смотреть на все открытыми глазами. Будем смотреть на итог. Что в итоге? Что получилось и кто получил от этого выгоду? Значит, по итогу были захвачены барбершоп, да, барбершопер, далее шаурмичник и таксист. Давайте подумаем, кому выгодно захватить этих трех людей. А я вам сразу отвечу. Кремлю. Почему? Да потому что у Владимира Владимировича Геленджик есть, вы понимаете? Это поместье, которое некому обслуживать. Допустим, он в Кремле. Как ему доехать до Геленджика? Естественно, на такси. Для этого ему нужен таксист. Вы видели, что он за 5.5 часов доехал по пробкам, да, и чуть ли не доехал до украинской границы. Естественно, такого человека вообще сложно найти. Он на вес золота. Продолжим. Барбершопер. Это вообще отдельная история. Мы все прекрасно помним эту фотографию Владимира Владимировича Путина, где у него вот этот развивается чубчик, да? То есть это забыть невозможно. О чем это говорит? У него просто нет нормального барбершопера. Все. Что, о чем дальше говорить? А шаурмичник? Эта история очень мало известна. Дело в том, что Владимир Владимирович, он был в бедной семье. Он еще с детства очень любит шаурму. Вы понимаете, он же откуда приехал? Из Грузии его привезли. Первый раз он попробовал шаурму там. А этот шаурмичник умеет готовить точно такую же шаурму, которую пробовал Владимир Владимирович первый раз в своей жизни. Сразу хочу сказать, что мы, как российская оппозиция, против всего этого беспредела. Но при этом мы поддерживаем Владимира Владимировича Путина. Мы ему проиграли, и это понятно почему. Да потому что весь мир, можно сказать, проголосовал за Владимира Владимировича Путина. Дальше по ситуации с ОМОНом. Все говорят, почему ОМОН ехал полтора часа? Почему ОМОН ехал полтора часа, если они расположены рядом? Да потому что ОМОН был занят. Вы понимаете, что у ОМОНа глобальные вопросы. Они решают межгалактические, межконтинентальные задачи. Точно так же, как и Владимир Владимирович. Это силовые структуры. Они были заняты тем, что возле Кремля захватывали всяких иноагентов, которые стояли с плакатами против войны или просто с белыми плакатами. Вы думаете, что? Кто этим будет заниматься? Полиция, что ли? Нет, конечно, только ОМОН. Естественно, они были этим заняты. Как только они нейтрализовали всех иноагентов, они срочно помчались в Крокус, потому что русские своих не бросают. Наша Blondie Girl перебуває в Америці, де, відповідно, і мешкає. Сама вона родом, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, звідки, не хочу палити її контору, але ми тебе дуже-дуже-дуже любимо. Чоловік пише, говорить, а що ти робиш в Пуерто-Ріко, типу, свалила або відпочиваєш? Ну, смотрите, я взагалі не з України, щоб ви розуміли. Я написала, що я з Росії, мій муж – депутат федерального собрання. А чоловік говорить, а чому він не на війні, чому він не воює, що повинні... Другие, ну, конечно, другие. Ну, как может депутат федерального собрания воевать? Ну, поймите правильно, каждый должен быть на своем месте. Мой муж ворует ваши деньги, а воевать им должны лично вы. Вы понимаете, обычные простые россияне. Ну, чем вам заниматься? У вас все равно, во-первых, нет зубов. Ну, зачем вам жить? Я, например, могу жить хорошо. Ну, поймите правильно, а вы что будете? Ну, будете сидеть там срать на улице в туалете. Он же не все равно где срать, в окопе или в туалете на улице. И очень означает справжня харизма та характер. Тобто, дивлячись на неї, ти розумієш, що це... яскрава особистість, у якої є той стержень та магнетизм, який притягує до себе оточуючих. Я хочу записать огорчительное видеообращение. Вы знаете, что я жена депутата федерального собрания. Я уже извинялась перед беззубыми людьми. И тут, значит, мне показали, что эти люди написали там в чатах по поводу моего видео. Я просто была в шоке. Они сказали, что меня, как жену депутата, полить тем, чем она пьет, мое шандом я показывала, да, и сжечь меня на Красной площади. Вы представляете, что это русские люди про русскую женщину вот такой вот пишут? А за что вы меня хотите сжечь? Расскажите мне, пожалуйста, за то, что я пытаюсь просто быть счастливой?
Ну, за то, что я живу своей великолепной жизнью, и вы хотите меня... То есть вы даже не помните того, когда, значит, моя яхта заходила во Владивосток, я разрешила, я сказала своему мужу, говорю, пусть люди пофотографируются. Вы помните эти видео, когда женщины там стояли довольно, говорят, смотрите, какие у нас богатые олигархи, какие у них красивые яхты, и они с ними фотографировались. Я же с вас не дала деньги за то, что вы фотографировались рядом с моей великолепной яхтой. Или, допустим, когда я еду на своем Мазерате по Москве, и меня там фотографируют, например. Я же не запрещаю это делать, я же не говорю, заплатите мне за то, что вы сфотографировали мою великолепную машину. Я же вам разрешаю на нее посмотреть, вы понимаете? Вот, например, если бы мой муж не украл у вас деньги, ну, в смысле, не заработал, да, у себя в федеральном собрании, то он бы не купил эту машину, и вы бы ее никогда не увидели, вы понимаете? А так мы приезжаем, привозим красивые машины, и вы можете это видеть. Вы можете смотреть на такого красивого человека, как я, вы понимаете, где? Вот вы, допустим, подойдете у себя в Мухосранский к зеркалу. У вас даже там зеркало грязное, я уверена. Где вы увидите такого красивого человека? Я считаю, что и так уже правительство вам достаточно всего позволяет. Вы понимаете, то есть вы настолько уже распоясались, что вы вот такое вот можете свободно говорить про нас, олигархов. Это как это получается? Мы вас содержим, мы вам даем работу. Вы понимаете, если, допустим, у нас металлургическое какое-то предприятие, вы там работаете, мы вам платим зарплату. Вы понимаете, что вы можете там вообще бесплатно работать, у вас все равно нет шанса. Вот где вы заработаете? Только олигархи содержат эти предприятия. Где вы будете работать? Я скажу своей подруге, она своему мужу, и все, и вам сразу понизят зарплаты. Мой муж сказал, что таких вот простых, как вы, которые там пытаются возмущаться, если им что-то не нравится, их нужно отправлять на спецоперацию, понятно? А у нас на это есть 3 миллиона Росгвардии, если вы захотите что-то там сделать. Понятно? Все права должны быть только у нас. Мы умные, образованные люди, мы хотя бы знаем, что нужно делать в России. А вам вот дать власть, что вы будете делать? Вот скажите мне, пожалуйста, купите себе бутылку водки и упадете в канаву. Все. Я могу лишь побажать натхнення та побільше таких правдорубских абсолютно роликов про наших соседей. А чи подобається вам гумор Blondie Girl 14? Будь ласка, напишіть. А взагалі, хочу дізнатися, що саме ви проглядаєте в тіктоці і що вам найбільше імпонує. І на завершення. Григорій Решетник та його дружина. Їх звинуватили в одному з інтерв'ю Григорія, що його сімейство, воно настільки приторно, ідеальне, банальне та нецікаве, що неможливо дивитися. І самоіронія, насправді, це добре. Але це круто, коли вона справді має гумористичну основу. І воно органічно. А тоді, коли це штучно, тоді це якось дуже недолуго та крінжово. А давайте подивимось, що в якості виправдання Гріша Решетник вирішив показати глядачам. Ти можеш нормально потанцювати? Я нормально танцюю, давай, нам ще треба їхати. Отак, знімайся весь день нормально, сама знімайся. А ти нормально йде, спасибо. Грішо, це взагалі настільки не туди, настільки не твоє, настільки це лише занижує сприйняття твоєї солідності і твого імені, що промахнулися. Я розумію, хотіли пожартувати, хотіли якось відігратися в цій історії, але не вийшло, не сталося так, як на те гадалося. Оцініть гумор та самоіронію Григорія, сімейства Решетників від 1 до 10. Такі у нас сьогодні з вами новини та події. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Зараз мені складно знімати через горло, але нічого, працюємо. А тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!